В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії з вами Максим Калінчук. Лікар-інфекціоніст та дві медсестри Хотинської районної лікарні хворіють на COVID-19. Про це нам сказала заступниця голови Чернівецької облдержадміністрації Наталія Гусак. В медзакладі проводять службове розслідування, аби з'ясувати, як вони заразилися. В медсестри інфекційного відділення коронавірусну інфекцію підтвердили 31 березня. Вона лікується амбулаторно. Того ж дня COVID-19 підтвердили у медсестри денного стаціонару лікарні. Ще раніше коронавірусну інфекцію підтвердили у лікаря інфекційного відділення. Вчора у 14 буковинців підтвердили зараження коронавірусною інфекцією. Провели дослідження 39 зразків людей з підозрою. Про це сказав голова Чернівецької облдержадміністрації Сергій Осадчук. Станом на 1 квітня в області лабораторно підтвердили 104 випадки зараження COVID-19. Найбільше хворих з села Колінківці Хотинського району – 17. Четверо з них одужали, один помер. Чотири випадки зафіксували у Хотині та по одному у Малинцях, Чапоносах та Шилівцях Хотинського району. У Кіцманському районі 15 хворих, п'ятеро з села Лужани, дев'ятеро з Брусниці. З них одна жінка, яка мала супутні захворювання, померла. Один випадок у Валяві. У Сторожинецькому районі 9 випадків інфікування, 5 у Великому Кучурові, 2 в Годилові та по одному у Їжівцях та Сторожинці. Один житель Їжівців одужав. Троє хворих із Заставни, ще по одному в Юрківцях, Товтрах та Ржавинцях Заставнівського району. У Новоселицькому районі 4 випадки в селі Топорівці, одна людина одужала. У Глибоцькому 16 лабораторно підтверджених випадків, 5 в Чагарі, в Глибоці 7, 2 в Приворуках та по одному в Кам'янці та Луковиці. Два випадки COVID-19 зафіксували у селі Струмок, один випадок зараження та смерті в Ломачинцях Сокирянського району. У Вижницькому районі по 2 випадки у Луківцях, Вашківцях та Вижниці, по одному у Мілієво та Іспасі. У Вашківцях одна людина померла. У Герцеївському районі 6 випадків, 3 в Байраках та по одному у Великій Буді, Банченах та Петрашівці. У Чернівцях лабораторно підтвердили 13 випадків інфікування, одна людина одужала, одна померла. Згідно з рішенням Державної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, у Чернівецькій області запровадили особливий режим в'їзду та виїзду. Це Суспільному підтвердила директорка департаменту комунікації ОДА Вікторія Гатрич. Раніше до Державної комісії звернулася обласна комісія з проханням запровадити такий режим. Згідно з текстом звернення обласної комісії, це означає заборону пасажирського руху. Дозволять лише рух вантажного транспорту, машин підприємств та організацій, які забезпечують життєдіяльність області. В'їхати зможуть люди, які проживають в області та повертаються додому, а виїхати – ті, хто прямує до місця свого проживання. Просять піти у відпустку за власний рахунок та консультують з управлінням Держпраці, як це зробити законно. Через карантин роботодавці залишають співробітників без заробітку. Як вони це аргументують, що роблять буковинці, які опинилися у вимушеній відпустці, та що про це думають в управлінні Держпраці, дізнавалась Євгенія Гайфер. Ілля та Світлана не ходять на роботу третій тиждень. Замість цього дивляться фільми та грають в комп'ютерні ігри. У відпустці опинилися вимушено. Пара працює в одному з чернівецьких закладів харчування. Роботодавець сказав написати заяви за власний рахунок через карантин. Нас просто зібрали на загальні збори, повідомили про те, що всі пишуть заяви, в кого була оплачувана ще відпустка на оплачувану відпустку, всі інші за власним бажанням. Ми не хотіли йти, бо хотіли робити, але як сказали, що закривають заклади, що не дозволяють працювати, то в нас не було ніякого вибору. Щоб заощадити гроші, тимчасово переїдуть жити до батьків в село. У нас якось так склалося, що накопичень не було ніяких, бо я купив машину і просто все під ноль. Жив зарплату до зарплати. Ну і там старався вже далі накопичувати. Тепер заплатили за квартиру і лишилася ще одна зарплата. І далі просто не знаємо, чи з'їхати, чи платити, а й платити, то потім з чим жити. Якщо будуть продовжити, то просто немає сенсу платити за квартиру, в якій ми не будемо жити. Петро Сумароков – співвласник мережі ресторанів у Чернівцях. Він має приблизно 70 співробітників. Каже, виплачувати їм зарплату в період, коли заклади закриті через карантин, не може. Ми всіх працівників відпустили в відпуск за власний рахунок. Це вынужденные меры. Це не із-за того, що приїхати роботодателя. В даній ситуації втрачають всі. З точки зору сухого бізнесу, вигідніше заново шукати працівників. Мінімальну заробітну плату своїм працівникам під час карантину виплачує одна з туристичних фірм. За словами Сергія Поповецького, така можливість є, бо в фірмі працює лише 4 співробітники.
Оплачується мінімальна зарплата, звичайно, що кожному менеджеру, який працює в туристичній галузі, їй дається спочатку ставка, да, і потім дається вже їй відсоток від проданого продажу туристичного пакету. Так що, звичайно, що в неї заробіток більшість на продажах. В управлінні Держпраці кажуть, в області побільшало працівників, які консультуються, як діяти, якщо роботодавець змушує до звільнення чи відпустки за власний рахунок. Водночас роботодавцям в управлінні рекомендують оголошувати про стой виробництва та виплачувати мінімальні заробітні плати. До нас більше всього звертаються, на щастя, роботодавці щодо правильних дій на рівні законодавства щодо відправлення людей або за власний рахунок, або звільнення, або в інший спосіб, як їм діяти в межах чинного законодавства. Жоден роботодавець, незалежно від форм власності цього підприємства чи організації, не має права і не може змусити людину, або, скажімо так, спонукати до того, щоб вона пішла в відпустку, чи оплачувану, чи за свій рахунок. За словами Владислава Шаблія, роботодавці хочуть вийти з карантину з мінімальними втратами. Водночас за примушування працівника йти у відпустку за свій рахунок передбачена кримінальна відповідальність та штраф до 51 тисячі гривень. Євгенія Гайфер, Сергій Льоткін, Роман Палатик, Назар Шевченко. Новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі о 19-й годині.